Коли Львів очистять від сміття, яким може бути став Навітовського, та Яворівський парк відзначає день народження. Про це й не лише. За мить. Вітаємо вас. У Львові поменшало сміття. Ситуація з вивозом відходів зі Львова трохи поліпшилася, коли за координацію роботи взялася обласна адміністрація. Про це сказав заступник міського голови Львова Сергій Бабак. Перенакопиченими залишаються 335 майданчиків, які становлять 27% від загальної кількості. За минулу добу з міста вивезли 729 тонн відходів. Але цього недостатньо для виконання термінів. За даними міської надзвичайної комісії, очистити місто від сміття область повинна була б до 5 липня. За ті дні такої спільної співпраці ми вивозимо від 400 до 900 тонн на добу, тобто день на день не випадає. По Львівській області це Новояворівськ, це Жидачів, Раваруська, це Перемишляни, це Великі Мости, тобто ну, ті, хто мають полігони або звалища в своєму розпорядженні, ті, що передбачалися в меморандумі, вони всі задіяні, хтось може приймати 70 тонн на добу, хтось 10, ну, хтось скільки може. Щодо будівництва сміттєпереробного заводу, місто й досі не визначилося із ділянкою. Міські раді переконують, обласні чиновники їм такої інформації не дають. Тим часом в області й далі тривають громадські слухання із мешканцями щодо будівництва сміттєпереробних заводів. За словами обласних посадовців, вже є кілька громад, які обмірковують пропозицію будівництва на своїй території. Результати оприлюднять 15 липня. Є три інвестора, є три технології. В принципі, технології різні, але для нашого регіону, в принципі, вони найкращі. Тому є десь є, скажімо, збурення, але десь є, що люди, в принципі, роздумують. Всі ділянки, мало того, що ну, надавалися, і всі листами надавалися і самим департаментом, і обласною адміністрацією додатково. Але також, як ви бачили, на сайті вони висвітлені. Конкретні ділянки, конкретні райони, конкретні міста. Тобто, якщо би міська рада, тобто керівництво хотіло вже ну, побачити саме, де вони відбуваються, там розписано графік, розписано місця проведення саме громадських слухань і розписано всі адреси, де будуть. Відтепер пенсіонери платитимуть в маршрутках Львівщини половину від вартості проїзду. Нові правила перевезення пільговиків в області діють від 1 липня. Йдеться про користування приміськими автобусами. Докладніше розкажуть наші журналісти. Сюжет готуємо до ефіру. «Львівелектротранс» шукає нових працівників. Підприємство готове взяти на роботу 90 водіїв трамваїв та більше 30 водіїв тролейбусів. Пропонують гідну зарплату та навчання. В середньому водії електронного транспорту отримують 5 тисяч гривень в місяць. Чекають як досвідчених працівників, так і новачків, яких обіцяють навчити. Наразі на підприємстві є 200 водіїв трамваїв та 143 водія тролейбусів, які працюють у дві зміни. Їх замало, аби транспорт працював за чітким графіком. Також «Львівелектротранс» потребує газозварювальників, слюсарів, токарів та електриків. Ми готові прийняти людей. Більше того, ми готові їх навчати. Ми готові забезпечити їх усім необхідним, соціальний пакет. У нас є можливість пройти навчання, за короткий період навчитися керувати тролейбусом чи трамваєм, отримати відповідну практику водіння. І вже з перших місяців, навчання, до речі, ми також оплачуємо, з перших місяців можна буде отримувати заробітну плату. Ремонтують дорогу. За інформацією міськради, від сьогодні в місті частково перекрили рух на вулиці Тракт Глинянський. Причина ремонтні роботи. Неприїзною стане частина вулиці на ділянці від Христофора Колумба до вулиці Дубової. І так до кінця літа. Ремонтні роботи обіцяють завершити 31 серпня цього року. Об'їхати ділянку можна буде через вулицю Кривчицька дорога. У Львові дослідять, як наповнити майбутній став на вулиці Вітовського. Ідея облаштування нового громадського простору з'явилася ще минулого року. У парку культури хочуть відновити історичний Пилчинський став, що був на цьому місці на початку ХХ століття. Наразі фахівці працюють над дослідженням підземних вод, які будуть набиратися в став. А також для наповнення водойми планують залучити і дощові стоки та поверхневі води. Хто саме проводитиме гідрогеологічні дослідження, визначить за допомогою тендеру, який планують оголосити в серпні. Роботи планують провести до кінця року. В міському бюджеті на це передбачено 600 тисяч гривень. Це є частиною проєкту вулиці Вітовського, це частиною проєкту парку культури.
І тому зараз, на сьогоднішній день, у нас є виділені кошти на гідрогеологічні вишукування. Тобто, якщо гідрогеологічні вишукування покажуть нам, який дебіт води ми можемо зібрати з поверхневих вод і тих підземних джерел, які там трохи підточують і Романтик споруду, і колишній кінотеатр «Дружба», тобто воно там вологі ґрунти, які, очевидно, десь та вода нікуди не ділася, і вона все рівно шукає собі шляху до тої колишньої Полтави. На порозі сотого сезону. В жовтні театр імені Марії Зеньковецької святкуватиме ювілей. Дивуватимуть глядачів новими виставами та результатами ремонтних робіт. Сотий сезон відкриватимуть виставою про патронесу театру. Це п'єса, де глядач дізнається, як вона прийшла у театр, стала актрисою та працювала в часи заборони на українську мову. На постановку театру потрібно більше 400 тисяч гривень, а зеньківчани сподіваються на успіх. Як будуть гроші, і будемо всі здорові, і дай Боже дожить, то ми будемо прем'єру виставляти в суботу 14 жовтня. 14 субота, 15 неділя. Оцих два дні буде прем'єра. Нове дихання музики. Щоб краще пізнати творчість Станіслава Людкевича, у вересні у Львові відбудеться фестиваль «Людкевич Фест». 10 локацій, понад 20 подій та 30 учасників зі всієї України. На «Людкевич-фесті» будуть концерти, лекції про життя класика та його творчість, вишколи, екскурсії частиною будинку Людкевича, події для дітей. Окрім цього, організатори представлять деякі твори композитора в оригіналі, які до цього ще ніде не звучали. Гасло цього фестивалю «Новий подих музики, нове дихання музики». Таким чином ми хочемо переосмислити творчість. Ми з гордістю заявляємо, що в нас є більше сотні якісних записів в нашому YouTube-каналі, якими ми гордимося, якими ми хочемо промувати і показати, що все-таки мистецтво – це є не другорядна річ. На фестивалі ми будемо виконувати не тільки музику Людкевича. Очевидно, що будуть виконані там все, що ми могли по максимуму, але крім Людкевича буде звучати, так би мовити, контекст часу. Ми взяли з початку ХХ століття і приблизно до кількох повоєнних років, до 50-х років. Звучатиме музика різна. Ми хочемо, щоб під час фестивалю зазвучав Львів, як він звучав, ну, скажімо, до самого початку радянської влади. Усі у відпустку. Львів'яни активно готуються до сезону відпочинку та вже обирають місця для незабутньої відпустки. Когось ваблять заморські пляжі, а хтось віддає перевагу українським курортам. Журналісти новин дізнавалися, які напрямки найпопулярніші цьогоріч. Докладніше про це о 20:30. Тиждень без планшета. 17 липня на Львівщині стартує наметовий дитячий табір. Він збере півсотню дітей віком від 14 до 16 років з усієї області. Кількість учасників обмежена. Зараз з 50 місць вільних 10. З дітками працюватимуть патрульні, які навчатимуть їх правил дорожнього руху. Також проводитимуть майстер-класи першої медичної допомоги, кінні прогулянки та різноманітні екскурсії. Окрім того, табір буде англомовним, де діти спілкуватимуться з носіями англійської і вдосконалюватимуть знання іноземної. Наметове містечко розгорнуть на базі навчально-тренувального комплексу «Верещиця». Подати свої заявки всі охочі ще можуть до 10 липня. До участі у таборі будуть запрошені місцеві діти, так і, власне, діти, які проживають у сільських місцевостях, внутрішньопереміщені особи, тобто діти внутрішньопереміщених осіб і діти учасників АТО. Ключовим таким акцентом – це налагодження комунікації і створення такого майданчику для спілкування між місцевими дітьми та внутрішньопереміщеними дітьми. Це будуть питання самозахисту, це будуть питання умов виживання в умовах лісу, це будуть питання надання, говорили, першої долікарської медичної допомоги.
Яворівському національному природному парку 19 років. Він заснований ще у 1998-му. Основна мета – створення парку, збереження, відтворення та раціональне використання природних комплексів Розточчя. Заповідна зона Яворівського парку – більше 1000 гектарів. Тут понад 20 видів рослин та більше 50 видів тварин, занесених до Червоної книги України. Окрім цього, заповідна зона стала базою для проведення досліджень не тільки українських науковців, а й для вчених за кордону. Також на території Яворівського національного природного парку є рекреаційно-відпочинкові осередки, Верещиця, Лилихівка, оселя Розточчя, 4 автобусно-пішохідних маршрути, 6 еколого-пізнавальних стежок та міжнародна популярна велотраса – центральний велосипедний маршрут Розточчя. Популярними серед відвідувачів є проекти «У гостях в пасічника» та «Центр розведення і збереження нащадків диких коней та тарпанів». Завдяки активній міжнародній співпраці парку реалізували проекти зі створення біосферного резервату Розточчя під егідою ЮНЕСКО. Зі студентської лави на керівну посаду. Цьогорічний випускник Львівської політехніки, 22-річний юнак, має амбітні плани. Олег Карапінка, голова Галичанівської сільської ради на Городоччині і наймолодший керівник в Україні. Він переміг на виборах у селах Галичани та Дроздовичі, які об'єднані в єдину сільську раду. І вже має багато ідей, як покращити життя односельців. Казала, проти була того, проти. А потім дивишся, що він дуже хоче. Та кажу, то йди, як ти хочеш. Мама не заперечує, а баба що? Батько із Галичана, мама із Дроздович, а син – сільський голова обох населених пунктів. 22-річного Олега Карапінку усі знають з малку. Тому на місцевих виборах хлопець обігнав конкурентку на 200 голосів. І тепер хоче довести 2000 мешканців, що вони зробили правильний вибір. В першу чергу ми хочемо почати з найпроблемніших питань – це проблеми дороги. Ми всі знаємо, що зараз вони в критичних станах. Також хочемо зробити вуличне освітлення, спортивні майданчики, відповідно, щоб наші діти мали змогу спортивно розвиватися. Ми зараз відкрили дитячий садочок в Галичанах. Також плануємо, зараз шукаємо місце під садочок в Дроздовичах. Теж є дуже проблемне питання. Дороги вже ремонтують. Сюди залучили гроші обласного бюджету, трохи виділив інвестор і решту дофінансувала сільська рада. Іншого вибору не було. Перше, з чим я зіштовхнувся на посаді сільського голови, це, звичайно, порівняно невеликий бюджет. Відповідно, за ці гроші ми хочемо їх дуже оптимально використати. На юний вік керівника місцеві мешканці уваги не звертають, але поради дають. Зробити дорогу і воду провести – це найболючіше питання. Ну, а решту – екологія, порядок, щоб був. Клуб треба зробити дітям, бачите, там все поломане. Падає, розвалюється. А ще молодий посадовець хоче заохотити до села туристів. Для цього треба повернути у власність громади місцеві ставки. Є два водних плеса орієнтовною площею більше 515 гектарів. Відповідно, вони зараз знаходяться в приватних руках. Ми хочемо їх надати в власність громади. Також хочемо зробити наші ставки, щоб вони були популярними на цілу Україну, не тільки на область. Ірина Качмарик, новини. І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день о 20:30. Тоді зустрінемось.